З 2004 року в Україні проходить міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Французька весна». Цьогоріч вона вже 16-та. Низка культурних заходів відбудеться в 9 містах України, серед них і Дніпро. В програмі дві виставки – «Ночі короткометражок», вулична вистава «Три тотеми» та джазові концерти. Власне, одним із таких, а саме виступом тріо Венсана Буржекса, і відкриється фестиваль. До речі, рік тому цей виконавець грав на ювілейному фестивалі «Джаз на Дніпрі». Тепер же він представить свій новий альбом, офіційної презентації якого ще не було. Тож у дніпрян з'явилася ексклюзивна можливість почути його першими. Концерт відбудеться 5 квітня у філармонії імені Когана. Завершиться ж «Французька весна» у Дніпрі 20 квітня. Тематикою цьогорічного фестивалю обрали кольори. Ми обрали цю тематику для того, щоб показати, що колір присутній в усьому, в житті кожного з нас. І ці кольори яскраві, їх багато. Також вони символізують цей фестиваль як мультидисциплінарний, тому що в програмі ви можете побачити дуже різноманітні заходи.